Добровольці із полку національного захисту Дніпропетровської області склали присягу на вірність українському народу. У разі небезпеки вони готові обороняти край на рівні з військовиками. Крім того, стало відомо, що у сквері біля облдержадміністрації має з'явитися пам'ятник Небесній Сотні, до якого вестиме алея. Це місце освятили представники духовенства. Подробиці – далі. Сотня і полк національного захисту існують на Дніпропетровщині вже більше місяця. Протягом цього часу до об'єднання записалися майже 1000 добровольців. 200 з них цієї суботи склали присягу на вірність. Хлопці та дівчата уже проходять військовий вишкіл на полігонах у Черкаському та Гвардійському. Кажуть, все як у справжніх військовиків. Тренування у нас кожні вихідні. Тобто субота та неділя ми виїжджаємо на полігон. Навчають, ну, теорія. Сама зброя, що вона, для чого, як правильно обращатися з цією зброєю, що робити, ну і все таке інше. Стройова підготовка. До полку національного захисту області записалися і молодь, і старші люди. Останні кажуть, що військова підготовка зовсім не заважає їхній основній роботі. Я директор фірми, і я маю час, щоб прийняти виконувати якісь роботи в сотні і в вихідні дні я присвячую роботі в сотні. Як ваша родина ставиться до вашого? Так? Дуже схвально. Да, вони мене кожен раз проважають і кажуть, що я є прикладом для своєї сім'ї. Поки що полк існує на внески добровольців, запевняють в об'єднанні. Також є домовленість з Міноборони про проходження військових навчань. Полк буде існувати, якщо люди Дніпропетровщини будуть вважати, що це необхідно. Він все ж таки буде більш якби народним, і фінансування. Ми розраховуємо, звичайно, на підтримку держави, хотілося б розраховувати, але в більшому все ж таки ми розраховуємо на себе, в першу чергу. Цього ж дня священнослужителі освятили хрест, де має з'явитися пам'ятник героям Небесної Сотні. За задумом, до цього місця вестиме алея. Софія Богуська, Антон Логуш, новини 11 каналу.